Вітаю в ефірі АТВ «Правова допомога», програма, де ми разом із юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам консультації щодо тих чи інших правових питань. Сьогодні наша тема – це права людини у випадку затримання поліцією. Маємо запитання, давайте послухаємо. Чи мають право працівники поліції затримати особу, яка нічого не порушує, але у якої відсутні з собою особисті документи? Олександра, місто Шостка. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Тож, у яких випадках людину можуть затримати працівники поліції? Якщо ми кажемо про адміністративне затримання, то воно здійснюється з певною метою. Наприклад, для припинення правопорушень, якщо інші заходи не допомагають, або для встановлення особи. Або, наприклад, у випадках, передбачених законом, коли необхідно скласти адміністративний протокол, а його на місяць скласти неможливо. Тоді теж можливе затримання. Але в будь-якому випадку повинні на це бути підстави. І в кожному випадку складається про це адміністративний протокол. А у випадку саме адміністративного затримання, на який термін можуть затримати людину? За загальним правилом, це не більше, ніж на 3 години. Але у виключних випадках, наприклад, пов'язаних з обігом наркотичних чи психотропних речовин, особу можуть затримати до 3 діб. Це для встановлення особи, проведення медичної експертизи та інших необхідних дій. Але в такому випадку обов'язково протягом доби повідомляють про це письмово прокурора. А чи можуть затримати людину, яка нічого не порушувала, але в неї не було при собі документів? Знаєте, зараз це цікаве питання. Тому що якщо брати постанову Кабінету міністрів, чим передбачені правила, пов'язаних з карантином у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби, зараз це постанова Кабміну 1236, то там чітко передбачено, що забороняється знаходитись на вулиці особі без особистих документів. Тобто за такі дії у нас передбачено, що це є порушенням, і за це передбачена відповідальність. Але в той же момент, якщо брати закон України про національну поліцію, то там є вичерпний перелік підстав, коли особи можуть перевіряти наявність цих особистих документів. Це, наприклад, якщо особа за зовнішніми ознаками схожа на особу, яку знаходиться в розшуку, або якщо є підстави вважати, що особа вчинила правопорушення, чи має намір вчинити правопорушення. Тобто теж мають бути конкретні підстави для того, щоб перевірити документи. Тому з однієї сторони у особи в документи повинні бути, знаходячись на вулиці зараз, особливо під час карантинних обмежень. А з іншої сторони, щоб перевірити їх наявність, повинні бути якісь підстави. А у випадку, якщо людину таки затримали, то які вона має право? Перш за все, це знати у зв'язку з чим до неї застосовуються такі заходи впливу. Також працівники поліції зобов'язані особливо роз'яснити всі її повністю права, які передбачені Конституцією та іншими законами. Тобто такі права, як ознайомлюватись з матеріалами справи, давати пояснення, клопотання, щоб надавали роз'яснення її рідною мовою, а у випадку, якщо це неможливо, то щоб був залучений перекладач. І найголовніше, що кожна затримана особа у випадку адміністративного затримання має право на захисника від за рахунок держави. І без адвоката, тобто це має бути адвокат, вона може не давати жодних пояснень чи свідчень. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.